Професія рятувальника в Олександрії стає все більш популярною серед молоді. Цьому сприяють різноманітні конкурси, які міський відділ служби з питань надзвичайних ситуацій разом з управлінням освіти проводить серед олександрійських школярів та дорослих. Так, з початку 2013 року Олександрійським міським відділом управління Державної служби з питань надзвичайних ситуацій спільно з управлінням освіти, молоді та спорту міської ради було проведено два конкурси. Це конкурс на кращий комікс-розмальовку та піографічний виріб, тобто випалювання по деревині. Як говорять рятувальники, до конкурсів долучилося багато олександрійців – школярі, вихователі, вчителі і звичайні городяни. Теми робіт були різноманітними – це і безпечна прогулянка у лісі, і дотримання правил безпеки на воді. Але найбільше учасників конкурсів хвилює пожежна безпека. Хочемо висловити особливу вдячність – це нашому директору школи ЗНЗ номер 2. Це також приймають активну участь дітки, які навчаються в гуртках БТ-ЮТ наші. Ну і 10-та школа приймають участь теж активно. Я не можу сказати, що дітки з других шкіл не приймають, але особливо такі дітки, вони приймають дуже активну участь. А вже у липні рятувальники оголосили новий творчий конкурс на м'яку іграшку, в'язану крючком. Конкурс присвячений безпеці життєдіяльності і триватиме до вересня. Переможці конкурсу стануть учасниками заключного етапу акції «Молодь Кіровоградщини проти надзвичайних ситуацій». Які вимоги до цих робіт? Це відповідність теми, дотримання вибраного художнього образу, охайність виконання, поєднання кольору та форми, досконале володіння технікою в'язання крючком, матеріал повинна бути шерстяна нитка. Ми вас чекаємо з роботами за адресою вулиця Калініна, 10, з 8 до 17 години, крім суботи та неділі. Переможців змагань нагороджуватимуть у Кіровограді після завершення четвертого конкурсу наприкінці року. Тоді управління Державної служби з надзвичайних ситуацій підведе підсумки конкурсу у чотирьох номінаціях, а переможці отримають заслужені подарунки.